Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». У прямому ефірі для вас тема. Ми працюємо для вас у прямому ефірі, тому долучайтесь до розмови. На екранах зможете побачити номер телефону. У студії працює для вас ведуча Юна Мітрашка і сурдопереклад Ольга Рибак. Говоримо сьогодні про таке. У питанні децентралізації у Хмельниччині 2016 рік був дуже бурхливий і активний. Так ось, що робити далі, які перспективи розвитку об'єднаних територіальних громад, ми говоримо сьогодні. Це питання неодноразово вже в нашій студії висвітлювалось. Так сьогодні ми вже зважимо те, що ми маємо, і який курс обрати на майбутнє, поговоримо. Тому рада вас познайомити з нашими гостями у студії. Отож, сьогодні для вас у студії Ігор Абрам'юк, директор з питань розвитку, член правління Асоціації об'єднаних територіальних громад. Доброго дня. Доброго дня. Так, пані Валіна Заєць, міський голова Донецької міської об'єднаної територіальної громади. Доброго дня. Доброго дня. І пан Ігор Степанюк, селищний голова Вітовецької об'єднаної територіальної громади. Доброго дня. Отож, любі друзі, рада вас сьогодні вітати у цій студії. Питання у нас сьогодні глибоке, маємо його розкрити. І перше, хотіла б звернутися до всіх присутніх. Отож, за той рік успіхів і невдач, які маємо, тобто він нам дав уроки, які ми засвоїли, так? От що ми винесли, які глобальні проблеми зараз ми маємо? Хто перший? Пане Ігор. Ну, я думаю, перепрошую. Я думаю, що краще було б, щоб почали голови громади, вибачте. Добре, тоді давайте по черзі. Пані Валіна, дуже буду... Ну, хочу сказати про те, що дійсно 2016 рік це був складним роком і було багато напрацювань. Звичайно, ми для себе вже зорієнтувалися в питанні проблематики, тому що 2016 рік ми вивчали, ми зустрічалися з нашими громадами, колишніми сільськими радами. В нашу громаду їх увійшло 25 сільських рад і місто, тобто 51 населений пункт. Надзвичайно, громада величезна, але разом з тим, при допомозі і Міністерства регіонального розвитку, при допомозі апарату, виконавчого комітету, депутатського корпусу, нам вдалося чимало зробити. Ми, в принципі, маємо сьогодні вже ресурс і потенціал людський, тому що ми сформували команду, створили виконавчі органи і впевнено вже йдемо в 2017 рік. Ми маємо сьогодні техніку, якою будемо ремонтувати дороги, тому що коли ми зустрічалися з нашими жителями громад, то, звичайно, основними проблемами це є стан тих доріг, які сьогодні в населених пунктах, він вкрай незадовільний. Слідуюча проблематика – це було сміття, ним захаращені сьогодні наші сади, парки, ліси, ставки. Тобто на таку величезну громаду в нас лише два паспортизованих сміттєзвалища. Тобто, ну і далі це, звичайно, надання адміністративних послуг, надання якісних освітянських послуг, медичних послуг. Тобто, оце все проаналізувавши, ми вже у 2017 році маємо таку базу для вирішення цих проблем. Маєте план дій, так? Звичайно. Що ми робимо сьогодні з дорогами? Ну, звичайно, я сьогодні гордо можу сказати, що ми маємо техніку, ми маємо два мази, ми маємо фронтальний погрузчик, ми маємо автовишку, яка необхідна, тому що сьогодні є небезпека і в тих деревах, які роками не прочищалися, це і на кладовищах, і в селах, і в місті в нас. Є в нас сьогодні саме та техніка, яка необхідна для ремонту наших доріг. Так, я не скажу, що це буде надзвичайно аж якісно там асфальтоване покриття, але все одно зробити поточні ремонти ми вже зможемо в цьому році. Слідуюча проблема сміття. Нам вдалося розробити проєкт, втілити його в життя по створенню сміттєсортувальної лінії. І, звичайно, ми зараз в кінці року знову ж таки об'їхали наші населені пункти, зустрілися з жителями, зробили такі звіти, розказали, що нам вдалося, що не вдалося, якщо не вдалося, то чому не вдалося. І ми заключаємо зараз договори на вивіз сміття з наших населених пунктів. Є вже населені пункти, де понад 80% жителів заключили такі договори. Єдине, що ми зараз чекаємо погодних умов, тому що самі бачите, які погодні умови, і ми будемо централізовано вивозити і на ці сміттєсортувальні лінії сортувати сміття. Там будуть надані робочі
робочі місця, ми зараз формуємо це, наладку робимо нашої сміттєроздільної лінії, тобто з цією проблемою будемо боротися. Ну, звичайно, з основних послуг це є в нас освітянська послуга. В 2016 році нам вдалося напрацювати серйозні плани дії саме по освіті, тому що дійсно надання якісних послуг діти, наше майбутнє, вони мають бути сьогодні розвинуті на рівні, вони мають дійсно йти в життя і творити нашу державу незалежну, європейську. Саме з цією метою нам вдалося пропрацювати з українсько-шведським проєктом при допомозі ДЕСПРО. І в нас є напрацьовані вже практики кращі, які ми можемо сьогодні втілювати і в життя по нашій Україні. Що це саме за практики? В нас створений навчально-методичний центр, який дійсно розробив ці практики. Одна з практик – це організація перевезень дітей. В нас створено парк автомобілів, шкільних автобусів. Сьогодні освіта в нас, звичайно, не маленька, вона сьогодні в нас досить потужна. Освітянські заклади загальноосвітніх шкіл в нас складають 25 навчальних закладів. З них один – це першого ступеня, 9 в нас першого-другого ступенів і 15 – це перший-третій ступінь навчання дітей в школі. Маємо цих 14 автобусів, плюс один автобус, який є резервним, запасним, якщо десь виходить з ладу автобус, тобто, щоб ми могли не зривати навчальний процес в школах. В нашій громаді біля 6 тисяч дітей. І понад 3,5 тисячі – це діти шкільного віку. Які ж зараз стоять ще також в нас проблеми в освіті? Звичайно, ми сьогодні вивчаємо кожен заклад. Адже, на жаль, на сьогодні здебільшого є такі випадки, коли школа – це просто є центр надання сьогодні робочих місць для вчителів. Також сьогодні школа, можна назвати так, це садок для дорослих дітей або просто утримання будівлі. Цього не повинно бути. Має бути якісна освіта. І ми з цим підходимо до кожного закладу. Ми вивчаємо, для чого ми навчаємо дітей. Хто навчає? Це дуже важливо. Пані Валіна, хто робить цю всю роботу? От розробляє проєкт, прораховує його, знаходить слабкі місця. Хто вас задіяв? В нас створений, я повторюсь, навчально-методичний центр при управлінні освіти міської ради, який саме цим і займається. І вже в підпорядкуванні навчально-методичного центру в нас створено методично-сервісний центр. Колись називали ці центри методичними кабінетами, але їх завдання було інше, здебільшого це був контроль. А зараз це має бути дійсно методично-сервісний центр, який дійсно вивчає, допомагає, підказує, впливає. На сьогоднішній день з колишнього методичного кабінету, де було 12 працівників, в нас зараз сьогодні лише 6. Два – це завідуючий, який організовує роботу, а здебільшого 6 працівників, які є сумісниками, і вони є фахівці в окремій галузі освіти. Тобто вони сьогодні бачать цю проблематику зсередини, тому що вони сьогодні беруть участь в навчальному виховному процесі. І разом з тим вони мають можливість аналізувати і дійсно спрямовувати роботу наших навчальних закладів саме на те, щоб ми сьогодні надавали якісні послуги. Тому що по-другому просто не можна. Адже сьогодні дійсно хто навчає в школах, це основний чинник, який впливає на якість освіти. Вчитель має бути сьогодні високопрофесійний, і ми аналізуємо і сьогодні зовнішнє незалежне оцінювання, тому що це основний сьогодні показник, як працюють педагоги наших школ. Хватає кадрів самих педагогів, щоб досягнути того рівня, який ви ставите за мету? Кадрів вистачає. Ми з кадрами працюємо, вони мають вдосконалюватися, вони мають здобувати свою кваліфікацію вищу, вони мають працювати сьогодні, є можливості і комп'ютером, і саме методично. Сервісний центр має надавати їм, спрямовувати їхню роботу. І я впевнена, що у нас вийде, тому що в нас вже напрацьована база по оптимізації шкіл. Ми сьогодні визначили опорні школи,
Тобто на засіданні виконкому, на засіданні сесії міської ради ми затвердили ці плани. Ми працюємо по одній з опорних шкіл. Тобто в нас є досить гарні напрацювання. В 2016 році нам вдалося оптимізувати 6 навчальних закладів. Тобто ми створили навчально-виховні комплекси. В складі шкіл сьогодні навчаються, виховуються наші діти в дитячі садочки. Тобто от з цих в нас 31 дитячий садок, і 6 з них вони входять в склад школи НВК. Дякую, пані Валіно. А пане Ігор, додасте? Ну, я хочу додати, наша громада створювалася практично з нуля, і нам все необхідно було починати з нуля, я повторюся. Значить, ми створили на протязі 2016 року своє комунальне підприємство. Ми в половині сіл громади вивозимо централізовано сміття. Завдяки коштам, що нам надали на розвиток інфраструктури, ми закупили техніку для комунального підприємства. Ми вже зможемо самостійно ремонтувати дороги, ми самостійно зможемо забезпечити в свої села, всі населені пункти якісним доїздом. Ми закупили шкільний автобус. Ми відкрили три дитячих садочки на кожен садочок від 22 до 18 місць. Значить, ми не пішли по принципу закриття шкіл. Ми перевели школу одну перших ступенів і далі дивимося, вивчаємо ситуацію, яка буде в нас з наповнюваністю. І стоїмо на тому, щоб в ці школи, які були, щоб залишити їх школами перших ступенів, і при них будуть дитячі садочки. Значить, ми стикнулися з такою проблемою, як нестача води. Гостро вона в нас розпочалася літом і попересихали криниці. І тому ми в минулому році побудували в двох селах водогони і в селищі Вітівці. Значить, на цей рік ми вже поробили проектно-кошторисну документацію, проекти по воді, і будемо на протязі цих от років старатися зробити водогони по всіх населених пунктах. Значить, по освітленню також ми працюємо, засвітили світло в багатьох населених пунктах, в 4 населених пунктах. Проблеми всіх однакові приблизно, і ми стараємося їх вирішувати. В культурі у нас прорив такий також є. Створений духовий оркестр, створено хор громади зведений. Працюємо по всіх напрямках. Дякую, пане Ігор. А тепер, пане Ігор Абрем'юк, судячи з того, що говорять наші гості в студії, Хмельниччина не дарма є лідером по впровадженні реформи децентралізації. І хотілося б ще знати вашу думку. Все ж таки, яка перспектива розвитку громад і які глобальні проблеми зараз, щоб ми так трошки, ви в нас представник з столиці, ви представляєте сьогодні Асоціацію об'єднаних територіальних громад, то хотілося б знати, і навіщо створена ця громада, і як вона допоможе у вирішенні подальших глобальних проблем і буде сприяти розвитку подальшому об'єднаних територіальних громад і впровадженню реформ. Приватизація вже, здається, завершилася. Так, будемо раді. У Хмельницькому. Дякую за запрошення в студію, дякую за важливе і дуже цікаве запитання. Дійсно, є здобутки, є проблеми, проблеми різного характеру, як проблема об'єктивного характеру, коли громада просто росте, коли громада проходить фазу становлення, і тому, коли громада вчиться управляти по-новому, і це якби об'єктивна проблема. Є проблеми законодавчого характеру, є проблеми непослідовності дій політиків, які схильні до того, щоб все-таки залишати частину влади у своїх руках, не все віддавати громадам. Власне, для того, щоб ці проблеми узагальнювати, для того, щоб від імені громад захищати їхні інтереси, відстоювати їхні інтереси як на регіональному рівні, так і на рівні національному, і створюється асоціація. Так само і створилася Асоціація об'єднаних територіальних громад,
Ми створилися недавно, ми створилися 25 листопада 2016 року. Важливо те, що асоціація створилася з ініціативи самих громад. За цих два місяці вже в асоціацію об'єдналися громади з 12 регіонів України, тобто ми маємо вже половину регіонів, і процес цей продовжується. Оскільки процес об'єднання в асоціацію природній, то до нас приходять сильні громади, які краще розуміють і краще відчувають необхідність об'єднання. І я радий, що сьогодні разом зі мною тут в студії пані Веліна Заєць, голова Дунаєвецької міської ОТГ, яка є членом нашої асоціації. І ми створені для того, щоб дійсно об'єднуючи громади з різних регіонів, краще розуміти, які потреби, які проблеми, і якось узагальнювши ці проблеми, потреби виходити на рівень або регіональний, якщо це проблема на регіональному рівні, або на національний, якщо на національному, і дискутувати з державою. Дискутувати, чому ця проблема створюється, як її вирішувати. Пане Ігор, я вас переб'ю на хвилинку. Так. У нас є телефонний дзвінок. Давайте почуємо нашого додзвонювача. Ви у студії, доброго дня. Я хочу задати питання. Село Масівці, до кого ми відносимося? Бо не чую я вас нічого. Масівці. Яке питання? Село? Чому? До кого відносимося? Село Масівці. Масівці Хмельницького району, до кого відносяться? Так. Хтось володіє інформацією? Я думаю, що такої громади точно немає, це точно не центр громади, а на жаль, чи це село, чи ця сільська рада є зараз в складі об'єднаної громади. Якщо людина, яка телефонує, не знає цього, скоріш за все, там ще об'єднання не відбулося. Там просто людина ще не до кінця не обірвався зв'язок, не до кінця сказала питання. Так, можливо. Тому так не зрозуміло. Тому хочемо продовжити далі. І таким важливим є питання на майбутнє. Чи буде до об'єднання громад? Адже зараз більшість тих, хто не була об'єднана, так, вони зараз побачили успіхи інших, своїх сусідів здебільшого. І зараз вирішується питання, можливо, хтось змінив свою точку зору. Чи буде до об'єднання громад і чи воно важливе зараз? Багато змінили свою точку зору, тому що села, які залишилися збоку, спостерігали, як утворюються громади, вони тепер багато хто жалкує. Тому що в громадах вже відбуваються інші процеси, громади отримали інфраструктурну субвенцію. Там багато що відбувається в селах, які увійшли у громади, а їм залишається спостерігати. Законодавці не поспішають. І ми вже також, і від імені асоціації, разом з нашими колегами з громадського сектору і експертами, тиснемо на депутатів. Ми передали голові Верховної Ради звернення від асоціації. І не тільки ми одні, і інші асоціації працюють так само в цьому напрямку. Є законопроект 5520, є законопроект 4772, і вони мусять бути предметом розгляду на цій сесії, яка починається от буквально днями. І ми знову будемо спостерігати за цим процесом і далі якби дивитися, як депутати, чи включають в порядок денний, чи ні. Перший законопроект 4772 дозволяє дооб'єднуватися, бо коли в громаді 50 населених пунктів, а приєднується одна сільська рада, звісно, що громада не хоче знову входити у виборчий процес. Тому цей законопроект дасть можливість дооб'єднатися тим, хто спостерігав. А 5520 – це законопроект, який дозволить об'єднуватися громадам з суміжних регіонів, районів. І це теж дуже важливо, тому що і в Хмельниччині, я знаю, є громади, які ЦВК зупинила, не призначила вибори за того, що там хотіли об'єднатися сільські ради суміжних районів. Важко Верховній Раді дається рішення по цих законопроектах, але я так оптимістично дивлюся на цю сесію. Я думаю, що все-таки всі разом дотиснемо. Всі разом дотиснемо і Верховна Рада прийме ці два закони. Там ще є інші важливі законопроекти, але ці два якраз от розблокують ті процеси, які зараз заблокувалися. І є оцінки, що якщо ці два законопроекти стануть законами, то вже до половини 2017 року більше 50% громад стануть ОТГ. Отак.
Будемо надіятись на краще. Ви під час відповіді на це питання сказали таку річ, що до асоціації доєднуються найсильніші громади, так? Mm-hmm. Пані Веліна, у нас представник однієї найбільшої громади в Україні, здається, взагалі, да? І найсильнішої. А менші громади, як ви дивитесь, ну, асоціація як дивиться до залучення менших громад, там, менш сильніших? Дякую. Важливе запитання. Для нас всі громади однакові. І ми чекаємо в асоціацію всі громади, які приймуть таке рішення. Але просто ті громади, які певний шлях вже пройшли, які зрозуміли, що асоціювання потрібно, що потрібно об'єднувати зусилля для того, щоб разом відстоювати свої інтереси, то вони йдуть першими. Просто ті, які вже більш досвідчені, ті, які вже пройшли шлях, і ті, які зрозуміли, що вони сильні, але сильніші вони ще сильніші, коли вони разом з іншими. Це та сама система об'єднаної територіальної громади. Звичайно, щоб відстояти свої саме, права. Але просто дійсно асоціації створюються для того, щоб робити систему сильнішою. І тому ми, оскільки процес долучення до асоціації громад передбачає рішення сесії Ради, і цей процес передбачає обговорення з депутатським корпусом, з комісіями, то цей процес прискорити складно і не потрібно. Тому що коли громада визріває до рішення вступити в ту чи іншу асоціацію, то це рішення потім, як усвідомлене, воно далі громада якби розуміє, що їй чекати від членства асоціації. Але от у нас буде такий поворотний зараз момент, ну не поворотний, а такий етапний момент. 16 лютого ми збираємо загальні збори асоціації. Там вже зберемо всі громади, які вступили в асоціацію, і там громади, які зберуться на збори, напишуть порядок денний для своєї асоціації. Не ми, сидячи в Києві, маємо писати, що болить громади. Вони зберуться разом і зроблять порядок денний для своєї асоціації. Що нам робити, як нам відстоювати інтереси в регіонах, як нам відстоювати інтереси на національному рівні, що нам робити з депутатами, що нам робити з урядом, це нам мають сказати громади, бо вони краще знають. А якщо в громади трохи там інші проблеми, до прикладу, в одних громад краще вийшло об'єднання і оцей перші кроки, так, освоєння бюджету, субвенції, додаткові там якісь кошти, так, в деяких громад це вийшло не так швидко і не так. І вони зараз мають у розвитку там трошки більше проблеми. Асоціація буде допомагати навчанням кадрів, до прикладу, якимись роз'ясненнями для того, щоб якась ОТГ, яка наразі розвивається не так швидко, щоб вона розвивалася швидше. Так, звичайно, асоціація, одна з задач асоціації, головних задач, це підвищення потенціалу, підвищення спроможності членів асоціації. І от те, що пані Веліна говорила про схему управління освітою, яку в Дунаївцях допоміг цей продукт схеми управління освітою допоміг створити шведсько-український проєкт підтримки децентралізації в Україні. Ми маємо домовленості попередні з цим проєктом про те, що ми будемо далі допомагати координувати діяльність цього центру знань чи консультаційного центру, який створюється у Дунаївцях, де це зроблено успішно. І туди будуть приїжджати громади, які це не зробили ще так успішно. Або приїжджати, або брати звідти дистанційно той досвід, який там накопичений. Так само по інших секторах. Тобто створення таких центрів, воно якраз дозволить тих, в кого щось не вдається, підтягувати до рівня тих, кому вдалося. Бо насправді вчити краще людей не в Києві, а щоб люди вчилися одні в одних і вчилися в громадах. Оце найбільш така перспективна, на наш погляд, схема, і ми обов'язково будемо це робити. От цікаво ще, цим займається тільки ваша асоціація чи ще хтось? Бо асоціацій насправді є дуже багато. Є в нас асоціація просто об'єднаних громад, асоціація селищ і міст, селищ, ну там довше назва, просто асоціація міст України. Є. Тобто, ну дуже, дуже великий. Для чого було створювати ще одну асоціацію? Асоціації забагато не буває.
відразу скажу. Тому що якщо є потреба, люди об'єднуються. Якщо є потреба, організація об'єднується. Якщо виникла потреба створення окремої асоціації об'єднаних громад, об'єдналися об'єднані громади. Є Хмельницька асоціація об'єднаних громад регіональна, з якою ми вже попередньо домовились про підписання меморандуму про співпрацю. Такі асоціації теж створені в інших регіонах, асоціації самооб'єднаних громад. Є асоціації, які діють вже давно, це Асоціація міст України, Асоціація сільських селищних рад, Всеукраїнські асоціації. Але членство в одній асоціації не заперечує членство в іншій. Тобто громада може бути членом декількох асоціацій і від кожної з асоціацій брати ту послугу ту допомогу, яку ця асоціація здатна надавати. Кожна асоціація або створює, або принаймні намагається створювати якісь продукти для громад, чимось допомагати своїм членам. В одних це виходить краще, в інших гірше. Не мені судити, тому що це було б не зовсім етично, напевно. Але якщо громади вирішили створити асоціацію об'єднаних територіальних громад, в яку входять тільки об'єднані територіальні громади, яка підзвітна і підконтрольна тільки об'єднаним територіальним громадам, то значить в цьому була потреба. І ми тепер будемо робити все, щоб ми як асоціація відповідали цій потребі. Дякую, пане Ігор. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Отож, телефонуйте, долучайтесь до розмови, діліться вашими емоціями та задавайте питання. Ми завжди раді і відкриті для вас. А я хотіла би тепер звернутися до наших голів, до пані Валіни, пана Ігоря. А от ви, пані Валіна, вже як голова громади, яка вступила в асоціацію, і пан Ігор, який ще не вступив, да? Тобто вас, мені просто цікаво. І от скажіть, будь ласка, наскільки це важливо співпрацювати з асоціаціями і, можливо, ще є якийсь досвід напрацьований вже? Не обов'язково з асоціацією об'єднаних територіальних громад, можливо? Я хочу сказати, що місто Дунаївці, воно центр нашої громади, було і на сьогодні вже громада є членом Асоціації міст України. Але хочу вам зауважити, що місто – це є місто. І коли я відвідувала зібрання Асоціації міст України, і сьогодні залишаємося ми членом Асоціації міст України, але проблематика міста, до прикладу, там, чи то Львова, чи то Івано-Франківська, чи то інших міст, вона трошечки відрізняється від проблематики об'єднаної громади. Тому досить важливо мати можливість саме спілкуватися з такими, як ми. Тобто обмінюватися досвідом, щоб вже не придумувати той велосипед, який вже є. Тому що дійсно щось в одній громаді вдалося краще в освіті, так як, наприклад, нам, що ми мали можливість і створити навчально-методичні центри, розробити вже практики кращі. І воно буде досвідом для інших громад. Вони будуть приїжджати до нас, брати в нас і впроваджувати її в себе в життя. Тому на сьогодні я вважаю, що будь-яке членство в асоціаціях, чи то міст, чи то об'єднаних громад, воно дає свої позитиви і дає можливість використовувати кращу практику для того, щоб наші жителі відчули покращення в функціонуванні нашої громади. Дякую, пані Валіна. Пане Ігор, ви вже являєтесь членом якоїсь асоціації? У вас є якісь доробки з цього приводу? Нас поки що ми не являємося членом асоціації, тільки з новоствореної асоціації об'єднаних громад у нас на Хмельниччині. То, в принципі, такого досвіду роботи з асоціаціями у нас немає. Але моя думка, що треба вступати, тому що десь можна з кожної асоціації щось почерпнути. Перспективу бачити, так? Так. Перспективу бачу, тому що з кожного можна щось почерпнути таке, яке дасть користь для розвитку громади. Шановні, я хотіла би ще спитати у вас. Можливо, у вас є питання до пана Ігоря, оскільки він сьогодні в нас приїздом. Можливо, він зможе відповісти на якісь з ваших питань? Можливо, це питання, можливо, пропозиція, пане Ігорю, тому що дійсно сьогодні ще не врегульовано законодавство. І для нас надзвичайно важливо сьогодні прийняття тих законодавчих актів, які врегулюють сьогодні ті проблемні питання, які виникають в нас на місцях. Надзвичайно важливо сьогодні прийняття того закону про по землі, по земельних відносинах, саме за межами населених пунктів. Тому що наша Хмельницька область, вона є аграрною, і сьогодні використання земель
ДБР, воно є важливим, і ми хотіли б мати повноваження, щоб громада сьогодні визначалася, як, хто має сьогодні обробляти її, і як вони мають сьогодні допомагати в розвитку інвестора, як мають допомагати нам в розвитку нашої громади. Тобто ось ті всі законопроекти, про які ви називали, тому що дійсно об'єднання громад, воно важливе до об'єднання. В нас сьогодні Донецький район, він також є таким флагманом в розвитку громади. В нас створено 3 громади, а залишилось 5 необ'єднаних колишніх сільських рад. Звичайно, сільські ради, в нас там одна селищна, вони дивлячись на нас, звичайно, вони розуміють, що потрібно об'єднуватися, тому що навіть і крім державної субвенції, нам в бюджет йде ПДФО, тобто податок на доходи фізичних осіб. А це надзвичайно велика частка, це сьогодні 45% наших надходжень, власних надходжень. Тобто великий ресурс для того, щоб розвивати. Тому ці закони важливі, і оце основним є, які би ми просили, щоб оте звернення, яке ми з вами писали, яке, на жаль, не відбулося, тому що не було тоді депутатського складу для голосування законодавства, то воно важливе для нас і потрібно його лобіювати, щоб нам полегшити сьогодні життя в громаді. Пані Валіно, ми обов'язково будемо, це звернення залишається актуальним. І коли буде скликатися сесія, ми обов'язково разом з колегами із реанімаційного пакету реформ і з іншими асоціаціями будемо далі рухатися в цьому плані. Більш того, ми знаємо проблеми, які створені зараз додаткові по зв'язку з прийняттям закону про бюджет, коли непевне джерело для субвенції на цей рік інфраструктурної. І ми думаємо, і ми хочемо і з урядом попрацювати таким чином, щоб принаймні правила розподілу субвенції, яка перейшла з Державного фонду регіонального розвитку, фактично кошти перейшли на субвенцію, яка буде розподілятися, ну скажімо так, в ручному режимі, щоб правила були хоча б вилаштовані правильно. І ми будемо намагатися і в регіонах дивитися, як розподіляються ресурси, ті, які належать розподілити на користь об'єднаних територіальних громад, як використовуються ті інструменти, які створені, а потім працюють так або добре, або не дуже добре, які мають допомагати об'єднаним громадам. Обов'язково ці всі речі – це найперший порядок денний. А ще давайте ми зберемося 16 лютого. І там ми обговоримо, можливо, такий ширший перелік отих проблем з урядом, з законодавцями, які болять об'єднані громади, і ми будемо працювати над повним переліком. Пане Ігоре, також хотілося б почути, от земельне питання, воно актуальне тільки для Дунаївців, чи для хмельничан, чи для всіх? Ні, для всіх. А які перші кроки для зараз його вирішення? Зараз є в парламенті закон про поширення юрисдикції громад на межі за рамками, за межами, за землями, за рамками населених пунктів, за межами населених пунктів. І ми також будемо працювати над тим, щоб цей законопроект став законом. Не далі, як вчора, ми говорили про це з колегами-експертами. Вчора пан Анатолій Ткачук, ваш земляк, один з архітекторів цієї реформи, говорив про це у колі експертів. І цей законопроект також є у тому пакеті, який потрібно приймати законодавцям. Тобто про це обов'язково пам'ятають ті, хто... Бо не оперувати землею, не мати юрисдикцію на землі за межами населених пунктів, це означає неможливість розвивати громаду загалом. Тому що громада тоді складається з фрагментів, окремі населені пункти, а між ними нічийна земля, так не може бути. У мене є ще таке питання, пане Ігорю. В 2016 році державна субвенція не дала можливості нам втілити в життя проект по розвитку генеральних планів розвитку території. Так, так. Яка ваша думка? Чи дасть вона можливість? Тому що для нас вона надзвичайно актуальна. Ми в громаді зараз працюємо над стратегією розвитку нашої громади. Ми зараз проводимо громадські слухання і будемо затверджувати стратегію
нею на засіданні, пленарному засіданні міської ради. Але для нас важливо генеральний план розвитку території. Це немалі кошти. В 2016 році це було біля 2,5 мільйонів. Зараз піднялась мінімальна заробітна плата, тобто воно збільшиться. Як ваша думка, можемо мати можливість за кошти субвенційні це зробити чи ні? Я добре пам'ятаю, добре знаю цю проблему, бо ми коли, я як член комісії Мінрегіону, яка якраз затверджувала проекти по субвенції інфраструктурні для ОТГ, нам було прикро, що ми не можемо, що потім виявилося, що проекти по розробленню генпланів, вони не змогли втілитися. І наскільки я знаю, міністерство зараз вносить зміни до постанови 200-ї. Я питав у міністерстві про суть цих змін, і розширюється перелік тих проєктів, тих тематик проєктів, які можна буде втілювати за кошти інфраструктурної субвенції. І наскільки я знаю, ця тематика повинна увійти, але зараз ці зміни до 200-ї постанови, вони знаходяться на погодженні в органах виконавчої влади, центральних органах виконавчої влади проходять процедуру, і я ще не бачу кінцевого варіанту. Я тільки побачу, я обов'язково вам про це скажу, а може ми про це поговоримо на загальних зборах. Пане Ігоре, у вас є питання? У мене є питання, побажання. Скоріше, щоб ці кошти на розвиток інфраструктури по 200-й постанові скоріше пройшли розподіл, і щоб ми скоріше їх побачили. Не так було, як в минулому році, що почалося з червня місяця, по-моєму. І далі в нас забрали дуже такий важливий податок, це акциз нафтопродуктів. Це для нашої громади великі кошти, 2,5 мільйона. Чи воно можна? Але ми на них чекаємо. Уряд сказав, пообіцяв на 17-й рік повністю в тому розмірі, в якому був у вас акциз минулого року, до вас надійдуть ці кошти, але через адміністрування державою. Угу. В цьому році буде, як буде наступного, не знаю, але буде це від прем'єра безпосередньо і на форумі ОТГ, багатьох інших випадках це було, він говорив про це, і від заступника міністра фінансів я чув неодноразово. Тому кошти, які у вас були у вигляді акцизу минулого року, я думаю, що на них ви можете в цьому році розраховувати. По 200-й постанові там є інша ще проблема. От те, що приймаючи закон про державний бюджет, визначили для інфраструктурної субвенції неякісне джерело. Тільки півмільярда зараз іде з загального фонду держбюджету, а мільярд передбачено спецфонду за рахунок спецконфіскату. І тому ми вважаємо, що це дуже серйозна проблема, яку створив законодавець. Така сама ситуація з Державним фондом регіонального розвитку. Тобто законодавець фактично перевів значну частину коштів, які мають йти на потреби регіонального розвитку, на потреби ОТГ, визначив для них джерело, яке не зрозуміло, чи буде наповнено в бюджеті. І ми маємо бути теж до цього готові. І ми зараз намагаємося якимось чином вплинути на це. Але як буде, громадам теж потрібно бути готовими, що в цьому році може бути не все гладко з інфраструктурною субвенцією, бо так вирішили депутати, коли приймали закон про державний бюджет. На жаль. Тому не все гладко з реформою, не все йде вперед. Інколи відбуваються такі відкоти. Ми були вражені, коли ми побачили деякі нюанси закону про державний бюджет України. Але ми знаходимося в реальній системі координат, і нам треба за кожний наступний крок реформи боротися краще разом. Які ще нюанси нас чекають у цьому році? Та ви знаєте, більше позитиву, аніж негативу. Все-таки, бо те, що кошти державного бюджету будуть по ускладненій процедурі із не тих джерел надходити, чи може не зовсім надходити в громади, це ще не все. Тому що громади, які утворилися, в ОТГ почалися внутрішні процеси. Почалися внутрішні процеси, коли громади за рахунок вже тих джерел надходження, які вже їхні, вони формують власну політику, власні стратегії, власні розвиткові проекти. Тобто вони сподіваються на допомогу держави, але вони вже мають власний ресурс, яким вони можуть оперувати в інтересах розвитку громади. І тому процес встановлення об'єднаних громад, мені здається, що
він все рівно буде відбуватися, незалежно від того, що законодавці чи урядовці не дуже інколи хочуть відпускати від себе, передавати громадам, передавати в якісь об'єктивні правила, от ресурси, якими вони звикли оперувати. Так, виходить, що реформа почалася, але держава трошки стримує. Так воно, така реальність. Це логічний, це звичайний процес? Ви знаєте як, одні реформують, інші зупиняють, так завжди було. Тому що якщо, зрозумійте, раніше Державного фонду регіонального розвитку не було, була субвенція на соцеконом розвиток регіонів. В 2011 році мільярд цієї субвенції отримав Крим, деякі області – нуль. В 2012 році 60% цієї субвенції отримав Донецька і Луганська область, деякі особливо області Західного регіону, Тернопільська, десь Хмельницька, близько до нуля. Повністю в ручному режимі розподілялися ресурси держбюджету. І коли виникають нові інструменти, які передбачають об'єктивний розподіл, то ті, хто звик розподіляти в ручному режимі, вони не пускають ці інструменти. І там, де можливо, вони їх призупиняють, отак, як це сталося при затвердженні закону про держбюджет на 2017 рік, але це тимчасово. А взагалі щось зміниться ще у ресурсній базі і бюджети об'єднаних територіальних громад у цьому році? Не знаю відповіді на це запитання. Не так. Не знаю, чи передбачені якісь зміни. Тобто ті правила перерозподілу податків, які були оголошені, вони, здається, залишилися таким ж самим. Єдине, що змінилася схема адміністрування акцизу. Якщо раніше він безпосередньо залишався у бюджеті громади, то тепер держава його адмініструє, але віддає громаді те, що було минулого року. А інших змін, по крайній мірі, я на цей момент, здається, не знаю. Може, знають голови громад? Здається, немає. А які дійсно нові можливості з'являться цього року у громад? Нові можливості. Просто от мене дуже цікавить питання оцієї самої перспективи. Просто така робота вже зроблена, так, цими людьми. От які нові можливості ще будуть дані їм у цьому році? Адже на місці стояти вже є що розвивати, вже є технічна база, вже готуються кадри. Нові можливості будуть створювати самі громади, тому що вони отримали ресурси. Вони отримали повноваження, і в них, як і була, залишилася відповідальність. Тобто міський голова і так завжди відповідав за все, але не мав ресурсів і повноважень для того, щоб цю відповідальність реалізувати у проєкті розвитку. Для громад настає час дбати про розвиток, думати про розвиток, стратегії розвитку, проєкти розвитку, правильне використання тих ресурсів, які залишаються у розпорядженні громади. Тобто громади мають переходити просто на інший якісний етап. Мають дбати про свою спроможність, інституційну кадрову спроможність і займатися розвитком. Бо яка кінцева мета будь-якої реформи, тим більше реформи територіальної організації влади? Це ж не просто створити громади. Це щоб за рахунок створення об'єднаних територіальних громад, за рахунок зміни системи управління територіями, в кінцевому підсумку людина, яка живе в громаді, жила краще. Тому тепер громади, коли вони вже зрозуміли, в якій системі координат вони знаходяться, які в них ресурси є, які повноваження є, повинні займатися розвитком для досягнення якраз цієї кінцевої мети. Які плани на цей рік у вас у досягненні мети? Звичайно, як сказав пан Ігор, це краще життя кожної нашої людини. Справа в тому, що дійсно в 2017 році ми маємо зосередити свою увагу на реалізацію вже інших проєктів. Саме от стратегія розвитку громади, вона дасть нам можливість залучати і кошти з Європейського Союзу. Ми маємо на це можливості, лише ми маємо правильно зорієнтуватися в кадровому потенціалі і працювати саме над цим. Ви знаєте, в 2016 році нам вдалося виграти німецький проєкт для реконструкції адмінприміщення під ЦНАП, під надання адміністративних центрів, надання адміністративних послуг. Це 50 тисяч євро. Це гарні кошти. І 2017 рік ми вже маємо і потенціал кадровий. Ми маємо сьогодні напрацювання по стратегії, яку зараз ми затвердимо. Тобто ми бачимо, якою має бути наша громада через декілька років. От до тієї мети ми будемо йти. І саме головне, ми маємо залучити наших жителів.
вони мають спільно з нами працювати на покращення, вони не мають бути байдужими. Тому наше завдання сьогодні – достукатися до них. І ми це робимо. Ми сьогодні йдемо до них, розказуємо про стратегію. Вони вже знають свої проблемні питання кожної громади. Вони знають, що можемо спочатку робити, а що відкласти на під. Тобто визначаємо пріоритети спільно з ними. І оце наше завдання. І я впевнена, що в нас буде успіх, тому що ми його хочемо, і мають працювати люди, які горять очі, і тоді в нас все вийде. Дякую, пані Валіна. Пане Ігоре, можливо, ви щось додасте? Які перспективи ви, які першочергові завдання ви ставите на цей рік? Ну, перш за все, це наше завдання досягти того, щоб в нашій громаді людям жилося комфортно. Для того ми маємо забезпечити якість послуг на високому рівні. В принципі, у нас вже створений ЦНАП, ще був в минулому році, у нас є спеціалісти, зараз ми тільки переходимо за місяць, за два в друге приміщення, ну і розіб'ємо всі послуги по напрямках. Ну, далі ми маємо, я вже повторюся, зробити так, щоб наше населення не мало потреби в питній воді, щоб ми було, в кожен міг собі набрати води, запустити свердловини чи водогони провести. Ну, це в найближчому, найближчій перспективі. У нас проблематика така виникла, що найбільший населений пункт – село Писарівка, і там аварійна школа, нам необхідно побудувати з нуля школу. Там є до 200 учнів, і зараз ми розробляємо проєктну документацію. Ясно, що ми силами громади це все не осилимо, тому ми будемо стукати у всі двері для того, щоб ми це все могли зробити. У нас є проблематика в Вітівцях – добудувати другий поверх школи, тому що у нас школа в Вітівцях зараз на 150 учнів, а є потреба більше – до 200 учнів. Ну, от такі у нас нагальні потреби. Потреба у нас є село Заволійки, у нас там дорога практично, нема дороги, а там розположений монастир. Туди їздять поломники з пів України, приїжджають. Ви можете туристичну галузь розвивати? Так, так, так. Ну, а для того, щоб розвивалася туристична галузь, необхідно, щоб була дорога. Ну, відповідно, це все воно пов'язано. Ну, так от над тим і будемо працювати. Попереду ще багато роботи, і це, в принципі, ну, дуже приємно і добре, що є широкий спектр роботи. Розвиток бізнесу так само. Ми роздали, значить, роздаємо людям, бажаючим, хто хоче поставити, створити торгові точки малі архітектурні форми, там по алеї Вітівцях, значить, вже будуються. На слідуючий рік, я думаю, там воно вже буде працювати. Так що... Плюс це ж додаткові кошти так, так додаткові само будуть. Так, додаткові кошти бюджету. Ще хотіла тоді запитати наприкінець вас, пане Ігор, коли взагалі має закінчитись процес добровольного об'єднання у територіальні громади? Це буде у цьому році, чи можливо спрогнозуєте, можливо є сенс продовжити реформувати? Це тільки прогноз, і суб'єктивний прогноз, але прогноз заснований на якби сукупності інформації і консультаціях і обговоренні з нашими колегами. Хотілося б, щоб процес добровільного об'єднання завершився вже в цьому році. І є певні підстави думати про те, що вже наприкінці року можуть бути прийняті закони про засади адмінтерустрою, а потім і закон про адмінтерустрій. Проєкт такого закону вже розроблений на сайті Мінрегіону, закон про засади адмінтерустрою. А законом про адмінтерустрій вже буде визначено терустрій для тих територій, які не змогли чи не захотіли об'єднатися добровільно. Як я вже говорив, важливим моментом є те, якщо приймуть на цій сесії оцих два, принаймні, закони, то вже в першій половині року кількість, ну, до кінця, там, десь до липня місяця, кількість об'єднаних громад може переважити за 50%. І це вже буде, ну, не, точка неповернення, фактично. І решту вже просто, ну, ті, хто думали, боялися, зволікали, вони підуть за тими, що вже рушили. Бо є ще одна така важлива деталь, люди просто починають розуміти, от, ну, що цей процес, він на користь. От те, що говорила пані Веліна, що достукатися до людей, у них якраз от, у об'єднаних громадах якраз це краще виходить, тому що соціологічні дослідження показують, що в об'єднаних громадах люди набагато більше довіряють
органу місцевого самоврядування, аніж органу місцевого самоврядування, наприклад, там в селі, селищі, яке не стало об'єднаною громадою. Тобто люди включаються в процес, люди довіряють головам ОТГ і депутатському складу більше, аніж раніше довіряли органу місцевого самоврядування, включаються в процес, і тоді з'являється найголовніше – мобілізація внутрішнього ресурсу громади. Внутрішній ресурс безмежний. Насправді, якщо громаді вдається мобілізувати внутрішній ресурс, залучити людей, залучити внутрішнього інвестора, от тоді процес розвитку громади стає незворотнім. В ОТГ це починає вже вдаватися. І тому ті, хто не став ОТГ, будуть швидко думати, так чекайте, так нам же ж треба доганяти. Тому я оптиміст, я думаю, що в 17-му році ми маємо перейти Рубікон, і в кінці 17-го року можна приймати законопроекти, закони про адмінтерустрій. Але знову ж таки, чи буде настільки сміливою Верховна Рада, я цього не знаю. Ну, дякую вам, пане Ігоре, і всім нашим сьогоднішнім гостям. На цій позитивній, оптимістичній ноті ми закінчуємо наш ефір. Давайте не будемо забувати, що все в наших руках. І сьогодні ви бачили наслідки саме цих процесів, які відбуваються на нашій Хмельниччині, як люди досягають успіхів. Отож, побачимося згодом. Всім гарного дня!